Прес-конференція Путіна породила бійню серед пропагандистів. Сьогодні ми вам розкажемо таємницю справжньої мети проведення прямої лінії Путіна та що залишилося за кулісами трансляції. Друзі, я приготувала для вас цікаве випробування, тому дивіться до кінця. Це огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Ви на Фабриці новини. Я раджу вам підписатися. Ну а ми починаємо. Перше, за два роки пряма лінія Путіна тривала 4 години. Детальний розбір того, що саме він наговорив, ми робили у випусках, посилання на які буде в описі під відео. А зараз я би хотіла пройтися по головним тезам диктатора, які найбільше вразили. Звісно, очолює цей топ заява про кінець війни, про те, що триватиме вона доти, доки не буде виконано усі цілі СВО. Денацифікація, демілітаризація та нейтральний статус України. Також, на думку Путіна, зараз українцям усі все дають на халяву, але халява закінчується. Тут царьок вибачився за сленг, але міг би не вибачатися, бо це його справжня сутність. Своїх громадян бункер не заспокоїв і всі одразу видихнули перед Новим роком. А Путін видихнув перед виборами, начебто його хтось і дійсно вибиратиме. Російський лідер запевнив усіх, що мобілізовані добре воюють, тому необхідності в новій мобілізації немає. Головним мемом трансляції стала заява про те, що росіяни та українці насправді єдиний народ, а Одеса не менше ні більше ісконно русський город. Одеса взагалі русський город. Ми ж знаємо про це. Всі об этом хорошо знають. Ні, не придумали всяку чуш історичну. Тут, звісно, не могла не включитися пропагандистка, а за сумісництвом уродженка Одеси і професійна зрадниця. Там у неї якийсь особливий заміс відбувся з іншим пропагандистом, путіністом і монархістом Романом Антоновським, який прекрасно пам'ятає її українське минуле і не вірить у щирість Вітязєвої. Він, власне, виклав ось такий допис, щоби адресований в тому числі напряму до Вітязєвої, а також до зрадника Подоляки і Медведчука, якого також не дуже той шанують на Росії. Ну, ця пропагандистка аж дуже розлютилася, звісно, на ось це все і постаралася заткнути пельку негіднику словами Путіна. Цитую. Похоже, Антоновський явно слухав президента жопой. Ібо для таких, як он, в очередной раз було сказано, що Одеса – русський город. Впрочем, невежество нинче не являється пороком. Кінець цитати. Очевидно, щось таке є за душою у Вітязєвої, якщо вона так яро відпирається від українського коріння. Боїться долі Києва чи що? Добре, повернемося до прес-конференції Путіна, яка, як ми бачимо, стала ще тим каменем спотикання. Ці двоє ледь не побилися, але диктатор швидко все повернув на круги своя. Конфлікт, як він називає війну в Україні, за його словами, розпалювали американські дружки, а Європа підігравала та підспівувала їм. США задумали і організували, а Європа стоїть і молча на це смотрить. Либо підігрують, підпівають їм там. Значить, ну як з ними вистраювати відносини? Цікаво те, що якщо вже говорити цією мовою, то виходить, Путін як останній лох повівся на маніпуляцію Сполучених Штатів Америки. Може, він ще їм і підконтрольний, а то все тільки спихає на них і перекладає відповідальність. А те, що велика і могуча Росія на чолі з таким єдиним в світі справжнім лідером так легко повелася на маніпуляції ворога, про це нічого не говорить. Звісно. Про економіку, яка росте, Путін теж не забув згадати. Безробіття рекордно низьке, тривалість життя зростає. До 30-го року вони виготовлять 1000 літаків і чхати, що зараз останні крадені небесні судна доживають свій вік через санкції. З яйцями теж все буде добре, якщо що. Туреччина і Білорусь вже пропонує Путіну привезти свої. А от щодо теми абортів, диктатор був максимально обережний. І взагалі, таке відчуття, що весь цей театр тільки був для того, щоб закріпитися в своєму кріслі перед виборами. Не розумію, для чого так напрягатися, що забули, як фальсифікувати, чи що. Як там сказав один з журналістів, «Скільки я себе пам'ятаю, ви завжди у власті».
Якщо ви думали, що він в негативному контексті це сказав, то ні. Під час прямої лінії мікрофон дали кореспонденту телеканалу «Колима Плюс» Олександру Орлову. Він почав із того, що заявив про підтримку рішення Путіна висунутись на п'ятий президентський термін. Мы все поддерживаем ваше решение выдвинуться в следующем году на выборы, спасибо. Потому что, сколько я себя помню, вы всегда у власти, можно и так сказать. Тобто хлопця не бентежить, що ось ця пика при владі вже 23 роки з перервою на алкаша. Ну, і я вишенька на торті. На запитання журналіста, що б сказав собі Путін із 23-го року у 2000-й, коли він вперше став президентом, Бункерний відповів. Вірною дорогою йдете, товариші. Як я вже сказала, усю цю показуху Путін влаштував за 3 місяці до президентських виборів. Так сказати, показав себе во всій красі і остроумії росіянам. Про вибори, до речі, його ніхто не запитав. Де знаходиться Навальний, який раніше неодноразово заявляв про намір брати участь у президентських виборах, також ніхто не поцікавився. Що сталося з Пригожиним, теж нікого не поцікавило. На прямій лінії ніхто не запитав Путіна ні про його передвиборчу кампанію, ні про можливих інших кандидатів, ні про його ставлення до ухвалення у 2020 році змін до Конституції, які дозволили йому знову і знову висувати свою кандидатуру. Нуль жодних запитань, один нервовий сміх від журналіста над тим, що Путін президент – це його свідоме життя. І правда весело. Інші питання, які росіян хвилювали, але на які ніхто не дав відповідь, виводили на монітори під час прямої лінії. Серед них були питання про зростання цін, про наступника Путіна, а також про повернення мобілізованих з фронту. Також президента запитали, коли реальна Росія не буде відрізнятися від телевізійної. При цьому на моніторах були і компліментарні для нього повідомлення, наприклад, такий: «Мой дорогой президент, я безмірно уважаю і ціню вас. Вопросов нет». Коротше, баланс зберігали як могли. Російський телеграм-канал «База» писав, що на монітори виводять питання, які нібито надійшли по СМС. Але насправді і їх відбирали і детально готували до трансляції співробітники Кремля та загальноросійського народного фронту. Щоб все було як треба. І весь цей, як я сказала, баланс виважений не просто так. Незручні питання під час прямої лінії Путіна показують уже не вперше. Таке було і у 2017 році. Так, скажімо, заздалегідь підготовлений хід. Тоді під час трансляції президента РФ на екрані виринали такі ж небезпечні питання. У Путіна питали, коли він перестане порушувати положення Конституції про максимальне президентство, та чому зарплати голів держкорпорацій такі божевільні. Такі питання з'являлися внизу екрану, а також були показані у самій студії перед президентом. Путін, який цього разу не коментував їх. Питання про умовного Навального і зарплати тоді, як і зараз, вирішили залишити, щоб створити ілюзію критичних висловлювань і свободи слова в Росії. Це вам передвиборча кампанія, а не що попало. Потрібно ще раз переконати недоконаних у своїй чесності і прозорості. Щоб на власні очі бачити Путіна, російські журналісти повинні були пройти 7 кіл пекла безпеки. Ну і це не дивно. Все як зазвичай, тільки декілька запитань. Спочатку представники ЗМІ мали відстояти на морозі довгу чергу, потім пройти суворий особистий огляд та рамки металошукачів. При вході в приміщення у журналістів автоматично заміряли температуру, щоб, не дай Бог, що. Ну і як же без обов'язкового проходу через рамки з іонами срібла. Теж, щоб, не дай Бог, ніхто нічого. Дивно тільки одне, чому простим жителям Дагестану можна зажиматися і тіскатися з царем просто так, а представники російських ЗМІ виявляються чимось заразні? Враховуючи те, що вони той сиділи від нього на відстані 50 метрів, Боже збав. Ну і наостанок, я приберегла до вас найкраще. Не хотіла катувати вас усіма захопленими реакціями пропагандистів на вихід їх хазяїна, тому обрала один найбільш підлабузницький і принесла вам. Вже за традицією я вам не кажу, хто це, а ви здогадуєтесь та пишете у коментарях. Далі цитую.
У меня основное чувство – это гордость за то, что страной управляет такой президент. Владимир Путин – один из очень немногих мировых лидеров, который умеет так точно и взвешенно отвечать на любые вопросы, не скатываясь в оскорбления, переливания из пустого в порожнее и штампы. Все по делу, лаконично и максимально понятно для широкой аудитории. Кінець цитати. Так, поки ви пишете в коментарях, хто б це міг так вилизати бункерного, я б хотіла разом з вами посміятися от над цією фразою. Увага! Владимир Путін – один із очень немногих лідерів, який вміє так точно відповідати на любые вопросы без переливання і пустого в порожнє і штампів. Тут я згадую ось цей мем. Люди створили топ-тем усіх його виступів і конференцій. Так от, цю базу, яку Путін видає щоразу, яку вже всі на пам'ять вивчили, автор цитати назвав «отсутствием штампом». Та ця прес-конференція – один-єдиний великий штамп. Друзі, як думаєте? Напишіть в коментарях, важливо знати вашу думку. Що ж, на сьогодні це все, ну а ми продовжуємо громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж підтримайте нас підпискою, подобайками і, звичайно, своїми коментарями. А, ну і автором цитати був, звісно ж, Пропита Пика Гурульов. Хто вгадав, ставте плюсик. До зустрічі!